З наслідками снігопадів борються і у столиці. Щоб уникнути заторів на дорогах, напередодні початку робочого тижня комунальники працювали цілодобово. Київські шляхи і тротуари розчищали майже 400 людей та 264 снігоприбиральні машини. У КМДА кажуть, за понеділок із міста вивезли близько 2000 тонн снігу. Насамперед лад наводили біля переходів та зупинок громадського транспорту. Замети на входах до станції метро прибирали самі працівники підземки. Щоб не було проблем, травм. Обезпечуємо пасажирам підход, підключаємо маршрути, остановочку. Балансую. Біля метро трохи розчищено, але дуже слизько. По сравнению з тим, що було вчора, звісно, краще, але все одно це явно не ідеал. Розчистити столицю від снігу до початку робочого тижня комунальникам доручив мер Віталій Кличко, а напередодні на нараді з головами районів, керівництвом автодору, Пастрансу та парк-сервісу він попросив прибрати не лише автомагістралі, а й обов'язково тротуари і переходи біля зупинок громадського транспорту.